Особливості проходження медичного обстеження військовозобов'язаними та резервістами під час мобілізації на особливий період визначаються Міністерством оборони України. Відповідно до директиви Головнокомандувача Збройних сил України від 24 лютого 2022 року під час проведення загальної мобілізації ступінь придатності до військової служби громадянами, які призначаються на доукомплектування військових частин Сил територіальної оборони Збройних сил України, здійснюється в обсязі тілесного огляду шляхом опитування скарг та заяв. У разі зазначення скарг громадяни направляються до відповідного медичного спеціаліста для визначення ступеня придатності до військової служби.